щоб всіх спасти, щоб тобі допомогти, кличе він до мене всі прийти. Ну, тут у нас відбувається вже 17-й, вже річний, 17 років поспіль у нас відбувається щорічний фестиваль духовної пісні. Вже наші паркіальні щороку вже з'їжджається вся молодь з наших єпархій, молодіжні центри, молодіжні спільноти, де прославляють своїми піснями. Але також немало такий важливий фактор у цьому зібранню, то є те, що молодь може бути разом. То є те, що молодь у церкві, вона не закривається, якби кожен собі, кожна окрема спільнота або кожна парафія окремо собі. Але люди всі можуть, ці молоді люди сходяться докупи, спілкуватися, розмовляти, трошки відпочивати. Той. І такий, ці, такий фест, який пробиться протишнати у церкві щосезонно, та, вони допомагають людям, молодим людям стати ближче. Адже подолання тих проблем, які є, зустрічає молода людина, зустрічається в цьому життю, є дуже схожі. Отже, якщо вирішити проблему якось загально, тобто всім разом є набагато легше, ніж залишатися з тим чи іншим питанням наодинці. Нам тут дуже подобається, скільки ми молодь, ми хочемо бути зустріні в чомусь прекрасному. Кожен раз нові лиця, нові голоси, нові номери. Програма не повторяється. Кожен рік приємно збиратися, бачити своїх старих знайомих, заводити нових друзів і брати участь у спеціальних фестивалях. Тої молодіжної драйвовості і духовного запалу вистачає на цілі три дні. Коли їхав сюди, то думав, що це зовсім інший буде формат виступів і проведення програми, але виявилось набагато все сучасніше. Цього року у СНД середньому нашій парафії маємо нагоду приймати 17-й епархіальний фестиваль духовної пісні, який проводиться кожного року. І з огляду на те, що то минулого року в місті Перечині наша молодіжна організація зайняла перше місце, було прийнято рішення. Та команда, яка перемагає у попередньому, приймає наступний фестиваль духовної пісні.